Народжені у вишиванках. Традиційну акцію «День вишитих сорочок» провели у Чернівцях. Щороку традиційно День вишиванки у Чернівцях розпочинається з пологового будинку. Тут немовлям дарують їхні перші сорочки. Даруємо першу вишиту сорочку з зубами. Ось, хай росте здорове, на щастя родині, на славу нашій країні. Ось, хай це буде перша сорочка, а згодом буде багато вишиванок, які оберігатимуть протягом всього життя. Богатир Володимир з'явився на світ ввечері 16 травня. Мама малюка зізнається, щаслива народити свою дитину в Україні ще й напередодні Дня вишиванки. У мене в сім'ї, в принципі, всі такі українці і патріоти. Моя мама особисто вишиває вишиваночки, навіть бісером, тому дуже відносимось позитивно, дякуємо за такий подаруночок. Для нас це символ такий України, перемоги. Народжувати українців навіть в умовах війни – сміливий крок, каже міський голова Роман Клічук. Дівчинка, як звати? Ілія. Вітаємо вас. Дякую. Да, сьогодні 60-го знав вишиванки. Ну, дякую вам за дочку. Ну, Київ у складний період. Це важливо, що все-таки українців ставало більше. І тому і саме сьогоднішній день, там, такий український світовий день, ну, все було символічно. Як я сьогодні узнав, це вже 17 раз відбувається таке вручення в вишиванках маленьким українцям чернівчанам. Засновники Дня вишиванки привезли до пологового будинку 20 вишитих сорочок. Частину подарували тим, хто вже народився. Це 7 хлопчиків та 3 дівчинки. Решту отримує малеча, яка з'явиться на світ протягом дня. І хоч акцію народження у вишиванках ініціювали саме в Чернівцях, вона вже давно не знає кордонів. Ця акція масштабувалася також уже до 30 країн світу. І цього дня в українських посольствах, коли реєструють українських новонароджених діток, також дарують вишиті сорочечки, ми й туди їх передаємо. У пологовому будинку розповідають, в цей день щороку не лише дарують сорочки новонародженим. Працівники також презентують тут свої власні сімейні колекції вишитих робіт. Оце є шлюбна сорочка моєї бабусі. Вона мені її подарувала у спадщину, так, щоб ти мала пам'ятку повністю, все повністю. Оце все. Це її прабабуся. Прабабуся. Це є так само моя бабуся. Оце все. Оце є прабабуся. Ми завжди підтримуємо свято вишиванки. Ну, вишиванка – це, як правило, завзяти. Ми є буковинці, ми є українці. Це є наш оберіг, тим більше тепер такий наш час. Державі склався, і це підтримку наших воїнів. Може, не так воно йде все гармонійно, так воно все ярко, але ми стараємося підтримувати. Цього року локацію створили на вулиці, аби вагітні жінки мали змогу влаштувати для себе пам'ятну та символічну фотосесію. Олена Крічко, Ярослава Боячок. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.